кузов, мокрі дірки. По дорозі на дачу ми всі промокли до нитки. І мама, і тато, і я. А в дачному будиночку холодно. Треба сина перевдягнути в сухе і біля груби посадити. Говорить мама і починає розтоплювати піч. А тато шукає для мене сухий одяг і знаходить тільки майку діряву, адже речі мої вдома залишилися. «Що з того, що дірява?» – каже тато. «Зате суха, вдягає майку на мене». І тут же дивується. «Це ж треба?» – каже тато. «Майка суха, а дірки в ній мокрі, а я пальцем у дірки тицю, вони й справді мокрі». «Мокрі дірки, мокрі дірки!» – кричу я. «Ура!» А мама біля пічки від диму кашля і нам кричить: «Не кажіть дурниць! Дірки не можуть бути мокрими, у них нічого немає. Це порушення законів фізики». «Мокрі, мокрі!» – кричимо ми з татом крізь дим. «Ми відкрили новий закон фізики!» Мама розтопила піч і до нас підійшла. «Ану, де ваші мокрі дірки?» – запитала вона і помацала мене крізь подерту майку. А потім каже до тата: «От то вже! Замість того, щоб навіть закони фізики відкривати, краще витри сина. Це ж мокре тіло крізь дірки проступає». Тато помацав мене і каже: «Ой, тепер і майка від мокрого тіла намокла. Син може застудитися». Вони зняли з мене майку разом із мокрими дірками, витерли і загорнули в татів мисливський плащ. Я зігрівся і заснув, і наснилося мені: ніби сиджу на сонячній галявині, а навколо мене літають дірки і цвірінькають, наче горобці. Цвірінь, цвірінь. Я крошу їм білий хліб, а вони клюють і кричать радісно: «Дякуємо, Аркашо! Дякуємо, Аркашо!» І так все добре. Тільки не зрозуміло, чому вони мене Аркашою називають, адже мене Олешкою звуть. Я Решевська. Очень странный случай. Я дома прилежно готовил урок, но вдруг в коридоре раздался звонок. Я глянул в глазок и нашел у порога соседа, вы думали? Нет, осьминога. Я дверь приоткрыл и спросил без улыбки: «Вы точно ко мне? Не случилось ошибки?» Вздохнул осьминог и сказал осторожно: «Похоже, что к вам. Очень даже возможно. Прошу извинить меня 1000 раз. Случайно воды не найдется у вас. Я волей судьбы оказался на суше. А суша во власти мороза и стужи. Застыли фонтаны, замерзли пруды. Нигде не осталось ни капли воды». «Конечно, конечно, прошу, проходите, но только, пожалуйста, не наследите. Мы ванную с гостем прошли прямиком, я в туфлях домашних, а он босиком». «Вода!» – закричал осьминог. «Это чудо! Позвольте у вас я немного побуду». Он долго и весело в ванной плескался, а после сердечно со мной попрощался и снова отправился в путь непростой, к себе прижимая кастрюльку с водой. Я так и не сделал в тот вечер уроки. Не часто заходят ко мне осьминоги. Учитель, увы, разбираться не стал. Двойку поставил в дневник и в журнал.